На календарі середа, 27 березня. Традиційно у цій порі говоримо із вами про події, якими вже вкрай впродовж доби. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Далі інформація про таке. Мужні та відважні. Зустріч 128-ї бригади. Інклюзивне навчання. Чому на Мукачевщині досі не запрацював центр? Хто або що гальмує роботу? Судові справи. Катування дітей в Ужгороді. Металеве рівнодення. Виставка скульптур в обласному центрі. В здоровому тілі – здоровий дух. Підтримка спорту на Закарпатті. Російські окупаційні війська 23 рази обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил, при цьому 6 разів застосували заборонені мінськими домовленостями міномети. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Жоден обстріл противника не залишився без адекватної відповіді об'єднаних сил. За даними розвідки, 26 березня вогнем у відповідь одного окупанта було знищено та двох поранено. Від початку поточної доби обстрілів позицій наших військ не зафіксовано. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню. Мукачево урочисто зустріло бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Бійців привітали, подякували за мужність та відвагу. І згадали про тих, хто не повернувся. На урочистих заходах були й мої колеги. На площі військової частини Мукачева рівно вишикувалися бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Під час виконання завдання бригада в цілому з поставленими задачами справилась, проявляючи мужність, проявляючи відвагу, в деяких випадках героїзм. Загиблих побратимів бійці вшановують хвилиною мовчання. На урочистій зустрічі окремі військовослужбовці 128-ї гірсько-штурмової бригади були відзначені нагородами Міністерства оборони України, а також бригадною нагородою «Срібний Едельвейс». За старанність, розумну ініціативу, виявлену при цьому честь і доблесть під час виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Привітав з поверненням і нагородив бійців почесною відзнакою обласної державної адміністрації і Геннадій Москаль. Я хочу вам подякувати за ту самовіддану службу, яку ви несли в зоні бойових дій. 128-го гірсько-штурмова бригада – це гордість Закарпаття. Я бачив їх в бойових діях, коли працював у 2014-2015 році в Луганській області. Одна із кращих бригад у Збройних сил України, і дійсно все Закарпаття ними пишається. Наша щира вдячність, і ми дуже раді, щоб хлопці прийшли трошки перепочити від усіх військових операцій і дій. Окрему подяку за сумлінне виконання бойового завдання 128-й гірсько-штурмовій бригаді висловив і народний депутат України Роберт Горват. Просто подякую кожному із вас за те, що даєте можливість сьогодні зустрічати вас удома в незалежній Україні. Ви наш захист, наші герої, і ми вдячні кожному за вашу боротьбу. Спасибі вашим сім'ям за неймовірну підтримку, терпіння та опору. Свою першу символічну відзнаку за терпіння, підтримку і розуміння отримали і діти, чиї батьки захищали наші східні рубежі. Папа чи мама воює? І то. Самі ж військові після усіх урочистостей діляться своїми враженнями від повернення додому та згадують життя на передовій. Тільки по приїзду спочатку тяжко, бо ще від кожного шороху десь машина їде, заскрипіли шини. Цього від кожного дергаєшся, крутишся постійно. Вже з часом це тиждень-два, ти все привикається, вже потім далі. Далі вже легше. Спочатку, коли тільки приїжджаємо, у нас толком ніколи нічого нема. Приїхали, чисті стіни, голе поле. Це починається все, як завжди, з будівництвом. Закопуємося, зариваємося, вже підготовлюємо собі свої позиції, потім вже переходить все як повсякденну діяльність. Життя на передовій, воно досить, як вам сказати, виконання бойового завдання, воно завжди тримає в тонусі. Тому зараз особливо, щоб особовий склад, коли повернувся, нам перш за все, от що ми проводимо, це, звичайно, за хлопців все-таки перемикнути з положення війни на положення миру. Там чітко розумієш ціль,
там чітко розумієш задачі, які перед тобою стоять, і там чітко усвідомлюєш, що ти маєш робити. Головне завдання по поверненню додому, каже Євген Бондар, це набратися військовослужбовцям моральних і фізичних сил, щоб по завершенню відновлення боєздатності бути готовими знову повернутися в район проведення операцій. 7 місяців розлуки, а нині в обіймах. Рідні воїнів 128-ї бригади не втримують емоцій. Цілують бійців, дякують, що вдома, що живі. Тішаться зустрічі і військові. Кажуть, обійми рідних – це все, чого так не вистачало на сході. Мій подарунок – моя дитина. Бачиш? Так? Кучали дуже за ними, переживали і молились, щоб з ними було все добре. А 4-й раз вже зустрічаємо. Погода, чекали. Тяжко без родини, тяжко без сім'ї. Ну, військові – то наш такий обов'язок. 4 місяці не бачив своєї мами і Вадим. Яна Куштан – мама хлопчика, військова у 4-му поколінні. Жінки все-таки мають виконувати обов'язки на рівні з чоловіками, але все-таки у кожного є свої обов'язки. Хто на що вчився, як то кажуть. Зустріти залізну бригаду прийшло чимало небайдужих ужгородців. Повернення військових у місті – справжнє свято. Міцно тримала свої смуги відповідальності на сході, а нині гордо на плацу. 128-ма гірсько-піхотна бригада повернулася. Більше 7 місяців понад 1000 закарпатських військових боронили країну на території Донецької області. На жаль, повним складом повернутися солдатам додому не вдалося. Ми повернулись додому без старшого лейтенанта Георгія Ольховського, солдата Дмитра Урбанського, капітана Олександра Слободяна, солдатів Романа Магаса та Сергія Дронова, старшого солдата Олександра Ура, молодшого сержанта Олександра Коломійця, солдатів Віталія Нароженка та Роберта Щіпоша та лейтенанта Богдана Слободи. Вшануємо їхню пам'ять та пам'ять всіх наших полеглих побратимів хвилиною мовчання. Головні убори зняти. Героїв зустрічали хлібом та сіллю, піснями, словами вдячності. Чекали бійців і відзнаки за мужність. Щиро вдячні вам за оборону територіальної цілісності, незалежності України від російського агресора. Слава 128-й гірській штурмовій бригаді! Слава Україні! Вас поверненням. Самі ж вояки теж прийшли не з порожніми руками. Нагородили тих, хто надихає і підтримує своїх дітей. Для них підготували символічні медалі. Вам також значочок. Тримайте. Я хочу з татом і з ДСР. Чому? Бо вони захищають нашу країну. Священнослужителі помолилися разом з присутніми за мир в країні. Військові ж відправилися на заслужений відпочинок. Державна міграційна служба видаватиме готові паспорти 30 і 31 березня, аби громадяни України могли реалізувати своє виборче право. У переддень та в день президентських виборів міграційна служба організувала чергування своїх працівників на всій території країни. Разом з тим ДМС звернулася до поліграфічного комбінату із пропозицією невідкладного виготовлення та персоналізації паспортів громадянина України, аби їх могли оперативно доставити до територіальних органів та підрозділів ДМС. Правоохоронці викрили масштабну мережу з підкупів виборців на Одещині. Близько 10 осіб, причетних до штабів однієї із кандидаток в президенти, а також керівниця місцевого відділення банку, вступили у змову, заявили в облпрокуратурі та СБУ. У банку виявили понад 1 300 000 гривень так званою чорною готівкою. Правоохоронці грозять порушникам терміном ув'язнення до 7 років. Задокументовано та виявлено чорну касу однієї з партій, яка мала бути використана при незаконних методах виборчого законодавства. А саме роздаватися на підкуп членам виборчих дільниць, агітаторам, спостерігачам.
Ця готівка виявлена в відділенні Приватбанку. Громадянка, яка очолює вже понад 7 років вказане відділення, перебувала на своїй посаді ще задовго до того, як банк став державним. На даний час діяльність цієї групи припинена, і я ще раз хочу всіх зі своїми колегами закликати до чесних, прозорих виборів. Нагадаю, що відповідальність за ці злочини передбачена Кримінальним кодексом до 7 років позбавлення волі. Європейські дипломати, що базуються у Брюсселі та Києві, висловили занепокоєння трійкою лідерів президентських перегонів в Україні. Про це йдеться в статті агентства Reuters. Автор матеріалу питав дипломатів ЄС про трьох основних кандидатів президенти – Зеленського, Порошенка та Тимошенко. Занепокоєння дипломатів викликає те, що надто щільні результати виборів можуть викликати взаємні звинувачення про шахраювання і, можливо, протести. Водночас західні друзі України бачать і позитивний момент. На їхню думку, вибори в Україні, на відміну від Російської Федерації, стали справжнім змаганням претендентів на вищу державну посаду. Президент України Петро Порошенко заявив, що його позов проти телеканалу «1+1» є елементом захисту нашої країни від зазіхань олігарха-втікача. Про це йдеться в твіттері Порошенка. Він впевнений, що суд докаже його правоту і ні в кого більше не буде бажання використовувати засоби масової інформації для дестабілізації ситуації в нашій країні, заявив президент. Співак Святослав Вакарчук, чию кандидатуру хотів би бачити на виборах президента, кожен п'ятий українець закликає голосувати відповідально. Відмовившись від балотування на найвищу посаду в Україні, я не відмовляюся від власної відповідальності за долю країни. Я не збираюся стояти осторонь, я не маю права мовчати, каже співак. Дорогі українці, майбутнє не можна виграти в лотерею. Майбутнє – це не прикол. Його здобувають відважні, але й відповідальні. Майбутнє, як і доля країни, в наших руках. Тим часом 30 березня 2019 року оголошено Днем молитви і посту в намірах чесних і мирних президентських виборів. Для чого це потрібно, дивіться в наступному сюжеті. Лічені дні залишились до виборів президента України. Від цього голосування залежить, хто стане головнокомандувачем та що найважливіше буде відстоювати інтереси держави на міжнародному рівні. Краяни кажуть, що обов'язково голосуватимуть. Я завжди ходжу на вибори. Чого? Це мій громадянський обов'язок. Я вважаю, що це важливо і потрібно йти. Я йду, я маю час, знайду час для того. І піду, звісно. На вибори, звичайно, треба ходити, тому що від цього залежить дуже багато. Один голос значить багато. Тобто, хто говорить, що не значить, ну, із-за таких Янукович став президентом, а потім я не ходив голосувати. Найкраще, ти не ходив. Претендентів на головний пост в країні чимало, як вже говорилось, це рекордна кількість, але, за словами виборців, гідних одиниці. Електорат вже не такий наївний, обиратимуть по совісті та, що важливо, не вірять гарним обіцянкам кандидатів, а дивляться на справи. Я громадянка, і вибирати треба всім, хто має свою активну життєву позицію. Я таку маю. На передвиборчу програму і обіцянки я вже не звертаю увагу, бо я вже плакала, коли Ющенко говорив. Тепер я більше звертаю уваги, ми ж не нинішні, і кандидати, які йдуть у президенти, не нинішні, вони зростають на наших очах, і якщо ми свідомі громадяни, то ми бачимо, хто як працює, хто як поступає, хто як висловлює. Які дії в нього. Біда в тому, що наших виборців дуже коротка пам'ять. Вони не пам'ятають старі біди наших старих політиків. Тобто вони не пам'ятають, що вони робили, як вони робили. Тобто це треба все пам'ятати, нотувати. Дивитися біографію, аналізувати його дії, вчинки і все. Наші люди не привикли думати, за них хтось завжди має думати. Будь-то ЖЕК, будь-то держава. Золоте правило – завжди надійся на свої сили. І все буде добре. Вперше в історії офіційно громадян закликає йти на вибори і церква. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій проголосила 30 березня днем молитви та посту в намірах чесних та справедливих і мирних президентських виборів. І щоб той вибір, який зробить Україна, був дійсно гідним нашого суспільства в Україні. Не просто так, що ми, християни, є громадянинами, підемо поставити якусь галочку на цьому бюлетні, але щоб цей вибір був супроводжений також і Духом Святим, тому є і таке запрошення зосередитися в молитві і в пості в переддень виборів.
Вибори є одним з важливих етапів нашого пасхального шляху, який ми, зокрема, розпочали від Революції Гідності. Таку заяву опублікував і лідер Української греко-католицької церкви та закликав ставитися до виборів зважено. Протестанти так само закликають кожну помісну церкву 29 березня об'єднатися у постій молитві за президентські вибори. Також загальноукраїнська молитва продовжиться і 30 березня. Цитата: «Ми будемо кликати до Бога, щоб він визначив і настановив ту владу, яка буде відповідати його намірам». Кінець цитати. Йдеться на сайті. Ну а від нас, громадян, залежить єдине: прийде 31-го на дільницю і проголосуй. «Закарпатгаз» оштрафували за газовий коефіцієнт і зобов'язали здійснити перерахунок споживачам до 12 квітня. При цьому компанії додають, що регулятор також звернувся до антимонопольного комітету щодо ознак зловживання облгазами монопольним становищем. Перевірки щодо незаконних донарахувань облгазів та газбутів групи регіональних газових компаній тривають. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова правління НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв. З 2020 року всі іноземні студенти, які навчаються в Україні, після першого курсу здаватимуть знос мови навчання. Про це заявила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. За словами міністра, восени цього року відбудеться перший пробний іспит. Знос мови навчання для іноземних студентів, які закінчили перший курс в українських вишах. В цьому пілотному проєкті візьмуть участь не всі вищі навчальні заклади. Міністр додала, що студенти, які навчаються англійською мовою і мають міжнародні сертифікати типу з рівнем знань не нижче B1, повторно здавати англійську не будуть. Їхній сертифікат автоматично буде враховуватися як успішно складений іспит. Комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр номер 1 Мукачівської районної ради наразі розташована у приміщенні колишньої школи в селі Березинка. На облаштування закладу витрачено вже біля мільйона гривень. Наскільки ефективно використані ці кошти та чому наразі центр не функціонує і чому там не навчаються діти, дізнавалися мої колеги. Пріоритет у освітній сфері надають вихованню нового підростаючого покоління. Дружина президента особисто опікується питаннями освіти та виховання дітей з особливими потребами. Однак керівництво відділу освіти Мукачівського району перейматись питаннями дітей з особливими потребами, очевидно, часу немає. Інклюзивно-ресурсний центр, на який виділили кошти рішенням сесії районної ради наприкінці березня 2018 року, досі не запрацював. Мукачівська районна рада ще торік виділила 500 тисяч гривень для ремонту Березинської ЗОШ першого ступеня, для того, щоб тут відкрити інклюзивно-ресурсний центр. У жовтні додатково ще 188 тисяч гривень. Однак центр як не працював, так і не працює. Такий необхідний заклад освіти для району, на жаль, ще не функціонує і зараз. Хоча в нас є понад 90 дітей дошкільного, шкільного віку, які мають бажання займатися в цьому центрі. Ремонтні роботи були проведені у грудні 2018 року. У кабінетах центру нібито обладнання необхідне для навчання дітей з особливими потребами. Але воно ні за габаритами, ні за призначеннями для широкого кола учнів не розраховане. Закупили таке, що розраховане переважно на дітей дошкільного віку. А таких в районі зареєстровано лише троє. Як і за чим мають навчатися інші – питання без відповіді. Некомпетентне, некваліфікований і невідповідний до типового переліку Міністерства освіти підбір обладнання не дозволяє учням шкіл займатися в цьому центрі. Кошторисом навіть не передбачено пандус, не передбачено водопостачання, і це тільки затримує відкриття цього центру. Дійсно, нема на вході до центру і відремонтованих сходів, і найнеобхіднішого пандусу. Цікавим є й те, що кошторисним розрахунком не було передбачено проведення опалення та водопостачання. Зараз приміщення можна опалювати лише дровами, а води і взагалі немає. Щодо дітей шкільного віку, то для 32 учнів початкової школи та 43 учнів старшої ланки загальноосвітньої школи станом на 1 вересня 2018 року, а також для педагогічних працівників придбано два столи без стільців. Згідно накладної номер 19 від 30 січня 2018 року для інклюзивного центру, від приватної особи було придбано мультимедійне обладнання на суму 64 тисячі 500 гривень. Але фактичне зберігання невідоме. Та попри всі незручності, фахівці центру займаються з дітками у школах та вдома. Конкурс на керівника ресурсного центру і на фахівців ресурсного центру вже проведено. Але фахівці займаються з дітьми з особливими потребами у загальноосвітніх школах району. На ремонт інклюзивно-ресурсного центру витрачено майже мільйон бюджетних коштів, а на жаль, він іще не функціонує повно і не має можливості функціонувати.
Як бачимо, для дітей не закупили усього найнеобхіднішого. А куди поділися ці кошти – невідомо. Забезпечити роботу інклюзивно-ресурсного центру, дати старт його роботі – обов'язок начальника відділу освіти. Чому пані Кишеля не переймається його роботою – питання без відповіді. А тим часом діти, які мали б отримувати у Мукачевському районі інклюзивну освіту у належних умовах, мусять чекати, коли нарешті центр, створений для них коштом платників податків, нарешті запрацює. А від контролюючих органів сподіваємось отримати відповідь, чому склалася саме така ситуація та яку міру покарання понесуть безвідповідальні чиновники. В Україні можуть ввести кримінальну відповідальність за продаж антибіотиків без рецепту. Держлікслужба останнім часом не стежить за тим, щоб медикаменти продавали за рецептами. Про це заявила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За аптеками стежить Держлікслужба, яка повинна контролювати, аби ліки, які відпускаються лише за рецептом, не продавалися в аптеках без нього. Багато років це вже не імплементується і дуже рідко Держлікслужба заходить в аптеку і штрафує її за те, що там продають будь-які ліки, які мають відпускатися тільки за рецептом. Не лише антибіотики, сказала Супрун. З 1 квітня програма «Доступні ліки» переходить на електронні рецепти. Нова система дозволить пацієнтам отримувати ліки за рецептом у будь-якій аптеці в Україні, яка має договір з НСЗУ, без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий. Зараз вже кожна третя аптека увійшла в програму. За перший рік роботи програми «Доступні ліки» кількість пацієнтів з нормалізованим цукром при діабеті другого типу збільшилася на 6,5%. Кількість викликів швидкої допомоги з підозрою на інсульт або інфаркт зменшилася на 4%. Майже на 6% менше українців викликали швидку через приступи бронхіальної астми. Солом'янським районним судом міста Києва обрано запобіжний захід у вигляді застави в розмірі майже 154 тисячі гривень в пійманому на хабарі Рахівському суді Тулику. Натомість прокурори САП в суді клопотали про заставу розміром понад 288 тисяч гривень. Нагадаю, суддю було викрито на одержанні 10 тисяч гривень неправомірної вигоди за розгляд на користь заявника цивільної справи про стягнення боргу. У приміщенні суду, зокрема в кабінеті судді та в помешканні, проводилися слідчі дії рядом детективів. В понеділок, 25 березня, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури було повідомлено про підозру. В Ужгороді відбувся суд над місцевою жителькою, у якої відібрали 9-річного Миколку. Нагадаю, це той самий хлопчик, у якого на тілі знайшли ознаки катування. Він сам розповідав жахливі подробиці із життя в прийомній родині. Жінка на вихованні має ще 3 його сестричок, які також свідчили на суді. Більше в наступному сюжеті. Чоловік ледь стримує сліз. Лише нещодавно, вперше за кілька останніх років, він побачив свого онука. Миколка, якого забрали з прийомної родини за підозрою у поганому відношенні до дитини, спочатку навіть не впізнав рідного дідуся. Миколка був замкнутий, він взагалі був розтерений. Я так постепенно, він мене знав, я його обняв, колька, як що, він почав мені розказувати. Як вона його підвал закривала, водичку, хліб йому давала. Як жорстоко поздівалася над тіною, ложкою дитині, семирічною, вибити всі зуби, всі волоси повиривати. Я не знаю, куди це всі глаза смотрять. А бабуся каже, що неодноразово зверталися, аби взяти на себе опікунство, але не змогли. Як дізналися подробиці життя дитини, що довго не могли прийти до себе. Зараз над жінкою, яку підозрюють у катуванні, тривають суди. Бабуся хоче справедливого покарання для колишньої опікунки її Миколки. Нас вигнали з кабінету, ми не раз, не другий раз йшли ми. Я ся добивала, щоб дітей повернули. Вони так нам не повернули. Сказали, дітей беруть на лічення. І щоб її покарати, то мало 8 років їй. Мало. Мало їй. Мало. Спілкуватися із журналістами підозрювана пані Наталія не схотіла, як і попередні рази. Прийшла до суду з дівчатками, рідними сестрами Миколки. Нині вони дають покази у справі як свідки. Загалом дівчатка кажуть, що не знають, чому братик не живе з ними. Розповідають, що він міг погано поводитись, але нічого про побиття не знають і не бачили. Кажуть, мама братика виховувала. Але волонтери стверджують, їх переконали так говорити. На попередніх допитах вони розказували про те, що дійсно відбувалося. Вони розказували про те, що мама руки зв'язує скотчем дітям, б'є вішалкою, качалкою.
Жахливі подробиці дня, коли хлопчик потрапив до лікарні, розповідають медики. Спочатку жінка, яка привезла хлопчика, просила його оглянути в автомобілі. Мовляв, у дитини алергія на медпрепарати. Та медики наполягли завести Миколку у приймальне відділення. Дитина була побита, сильно ослаблена, ще з ознаками недоїдання. Тоді і запідозрили жорстоке поводження з дитиною. Ми виявили забої голови, тулуба, кінцівок. Враховуючи те, що ми запідозрили крововил, пацієнту також була виконана комп'ютерна томографія, яка виявила крововили під кісткою головного мозку, тобто субдуральну гематому. Даний крововил може нарости, спричинити компромування головного мозку і навіть смерти. Тому ми її госпіталізували в реанімаційне відділення на спостереження. Це в мене було шоком, тому що я знала її дітей, я бачила її дітей, вони ситі, доглянуті. Здорові діти. А тут? Один із свідків спілкувався із хлопчиком. Каже, був вражений станом дитини. Здригався просто, коли говорили за ім'я прийомної матері. Чесно кажучи, страшно було на нього дивитися. Пройшло 3 тижні від побиття, але він був ще опіки, як він сказав, що то опіки від розпеченої ложки. Під час розмови він говорив, що його закривали в підвалі, ставили на коліна. Наступне засідання відбудеться 24 квітня, щоб допитати ще 2 свідків у справі. А поки триває судова тяганина, Миколка залишається у притулку. Сьогодні, 27 березня, зранку на лінію 102 від перехожого надійшло повідомлення про те, що він виявив гранату у смітнику на одній із центральних вулиць міста Мукачева. На місце події одразу приїхав наряд патрульних, після чого з'явилися і слідчі. У ході перевірки правоохоронці з'ясували, що гранати виявилися не справжніми, а муляжними. І ніякої небезпеки для оточуючих не становили. У свою чергу надзвичайники нагадують – не чіпайте, не відкривайте і не рухайте подібні знахідки ні в якому випадку самостійно. Україна експортувала рекордну кількість свинини. У перші 2 місяці 2019 року Україна встановила новий рекорд. Про це із посиланням на дані митної служби повідомляє Ukrainian Food Export Board. Усього в січні-лютому було експортовано 69 тисяч тонн свинини, що на 77,5% перевищує показник 2017 року і на 42,5% 2018. Основними ринками збуту свинини в лютому були Саудівська Аравія, Нідерланди, Словаччина, Азербайджан, Ірак, Вірменія. Німеччина. Водночас експорт курятини в лютому поточного року майже досяг рівня 2017 року і становив майже 10 тисяч тонн на загальну вартість майже 4 мільйони доларів. Мати оновлений стадіон та гідно прийняти футбольні команди на міжрайонному турнірі – програма «Максимум» для жителів села Тячівка Тячівського району. Місцеві впевнені, молодь варто долучати до спорту та не менш важливо зробити для них хороші умови. Їх бачила моя колега Ірина Грабко. Іван Молнар в минулому футбольний тренер. Починаючи з 76-го року тренував місцеву команду «Нива». Каже, весь цей час мріяв не тільки про нагороди, але й про комфортні умови для спортсменів. От така роздягальня – необхідність, яку десятки років не могли побудувати. Тоді хороша була футбольна команда, ми виступали навіть в першій лізі чемпіонату області. Гарна була команда, хоча в селі нараховувалося всього 400 мешканців. Зараз вже є 1800. Ну і так, не могли зробити нам роздягальню. Був колгосп, мільйонер, багаті врожаї збирали, але не знайшлося ні на що в нашому селі, щоб побудувати і сказати, от для наших дітей. Наразі село відноситься до складу Тячівської ОТГ. Завдяки виділеним коштам вдалося значно покращити інфраструктуру населеного пункту. Зокрема, мова йде і про цю роздягальню, яку повністю відновили. Це перероблялось, тут фундамент стояв і все. Вимурували там. Фундамент стояв, ну фундамент такий вже потріскав, ми заново робили фундамент, стіни вимурували, кришу, все заново робилося. 3 приміщення для гостей, одна кімната, суддівська кімната і для своїх домашніх. Роздівалка, душова, вмивальники і ну все таке. Буде бойлер стоять, вода гаряча буде. Ну, такі, всі такі умови для футболістів, що мали де помитись після футболу, таке переодітись. Роботи, каже пан Юрій, вже на завершальному етапі. Залишилося покласти плитку, покрасити стіни та стелю, завести меблі та можна приймати спортсменів. Закінчити усі роботи мають до початку чемпіонату району з футболу, який планують у травні. До того часу дороблять не тільки роздягальню, але й змінять зовнішній вигляд самого стадіону.
маємо зробити бігові доріжки, маємо зробити лавочки кругом, маємо зробити нові ворота, тому що їм вже 40 років. Це вже проржавіло все. Нові ворота, дуги, насітки. Все зробити комфортно. Лавочки кругом, щоб люди мали дитя. І, звичайно, вбиральню там зробимо, тому що її немає на сьогоднішній день. Дуже важливо таке для села, для молодежі, для дітей. Тут постійно грають в футбол, займаються. Ну, роздівалка – то ж престиж уже. Чоловіки впевнені, для спортивних досягнень потрібні відповідні умови. Тоді хороші результати не забаряться. В Ужгороді відкрили виставку металевих скульптур. У ній 11 авторів із Закарпаття, Львова, Івано-Франківська та Києва представили 16 робіт. Прийшло подивитися експозицію чимало людей. Серед відвідувачів були і мої колеги. Велика якась частина домінуюча суспільства, яка є нестабільною, вона нависаюча, домінуюча, її більше, і я її бачу так. Маленька частинка – це, напевно, така стійка частина суспільства, яка має свою позицію чітку, визначену і чітко, ну, впевнено стоїть на ногах, але вона є в меншості. Підтримувати суть композиції сучасність допомагають елементи, з яких створена фігура. Це частинки комп'ютерних процесорів. Скільки їх тут, автор навіть не рахував. А вже інша робота цього ж майстра – заручники. Вона складається всього з кількох частинок – повітряних кульок, нитки та металевого кубу. Але має не менш значущий сенс. Завжди стаємо заручниками в чомусь. Тобто, якщо навіть розглядати це як, не знаю, там, мистецтво, художник хоче кудись полетіти, відірватися від чогось, але тим не менш, як би він не хотів, як би він не старався, він завжди прив'язаний до чогось. А ось ще одна композиція, що відображає змію Уроборос. Плазун, що кусає себе за хвіст, став основним елементом роботи автора зі Львова. Хочу показати людям, що залізо може звучати і так. Це теж залізо. Так? Тобто, якщо поколірувати залізо, пофарбувати, воно зазвучить, як, можливо, виникне якоїсь якісь асоціації. Мій син часто бере телефон, такий кнопочний. Там є така гра Snake, змійка, що розкласти. Тут вона себе вкусить. У нас потече кров. Це у нас буде образ такої змії, яка себе гризе за хвіст. Циклічність у житті та роботі розвитку представляє композиція Сергія Тіско. З одного елементу робиться будь-що. Так? Світ створений з одного атома, насправді. Так? Більше того, з одного протона і нейтрона. І потім ми бачимо якісь неймовірні цілі галактики з одного атома. Тут такий самий принцип, один елемент, але ми з нього можемо зробити будь-яку форму. Подібної виставки в Ужгороді ще не було, тож вона, звісно, зацікавила відвідувачів. І для кожного з присутніх з'явився свій фаворит, який щось нагадує. Можна? А чому отак? Може, ярка із-за того. Очень яркая вот эта статуя, такая вся выставлена этими маленькими металлическими, да, как спичечками такими, прикольно. Ну, так, в принципе, все. Это мне напоминает тамбур нашего поезда, где вот эти вот, да, перекатывающиеся такие вот ступени. Не ступенечки, а такая типа дорога. Не, ну так очень интересно, креативно. Загалом виставка тривала 3 дні. Вона зібрала 11 авторів з Ужгорода, Львова, Івано-Франківська, Києва. Всього тут 16 робіт, що поєднані темою металу, але зовсім різні за значенням. Це було останнє повідомлення у випуску середи, а вже завтра у вечірньому часі ви дізнаєтесь про таке. Безпека дітей на дорозі. Чому важливо дотримуватися правил дорожнього руху? Туристичні родзинки. Відпочинок за кордоном. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемося із вами в цій студії вже завтра. Бувайте!